Понад 35 тисяч добровольців уже зголосилися стати бійцями гвардії наступу новостворених ударних підрозділів, які мають взяти вирішальну участь у деокупації України. 6 із 9 штурмових бригад підпорядковані Національній гвардії України. Вже 7 серед них – бригада швидкого реагування «Рубіж». Військові із цього підрозділу воюють із російськими окупантами ще із 2015-го. На початку повномасштабного вторгнення вони захищали Київ і Луганськ. Луганщину, а зараз б'ються під Бахмутом. Про підготовку та бойові можливості рубежу поспілкуємося із пресофіцером бригади Харитіном Старським. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Харитіни, вітаємо вас. Слава доброго Україні. Ранку. Героям слава, доброго ранку. Ви бачите, ми поговорили про сталевий кордон щойно перед вами. Тепер будемо говорити про рубіж. Скажіть, будь ласка, повторюю своє останнє питання безпосередньо пану Івану. Який ідеальний образ формування безпосередньо гвардії наступу від Національної гвардії України на зараз? Це є кількісні обмеження? Скажіть, будь ласка. Кількісні обмеження, ну, насправді йдеться про, я думаю, більше про морально-психологічний стан. Тому що у нас ведеться також набір людей в резерв. Бійці, які будуть пізніше вже поповнювати наші вже сформовані батальйони, які будуть безпосередньо займатися деокупацією наших територій і, можливо, будуть залучені у випадку потреби на якихось інших напрямках. Але ідеальний солдат в гвардії наступу – це людина з високою мотивацією, людина, яка готова вести штурмові дії, брати участь саме у штурмових операціях. Ну, я скажу, що таких людей у нас досить і досить багато. Ми за цей рік вже показали, що ми нікого не боїмося, і у нас дуже багато мотивованих бійців. А, пане Харитіне, а жінки наскільки охоче обирають саме бригаду швидкого реагування «Рубіж»? Жінки у нас так само є. У нас є жінки, які працюють не лише в діловодстві або управлінні бригади, але і командири відділень, є і на посадах бійців, тобто це безпосередньо ті жінки, які будуть зі зброєю в руках воювати в першій лінії. Також хочемо вас запитати про те, чим відрізняються, ми коли говоримо про гвардії наступу, ми говоримо про те, що це будуть безпосередньо штурмові бригади. А чим відрізняються штурмовики конкретно в складі Нацгвардії? Зрозуміло, що вони робитимуть на кордоні, коли ми говоримо про сталевий кордон. Тут ми говоримо про Нацгвардію і чим відрізнятиметься саме ця бригада штурмова? Дивіться, наша бригада має величезний досвід роботи саме в умовах міста. Весь 2021 рік бригада «Рубіж» тренувалася і з нашими закордонними партнерами, з представниками Збройних сил Канади, саме по тематиці «Війна в місті». І от, власне, вже наступного року, коли відбувалися бої в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, то ми вже мали можливість показати набутий досвід. І я можу сказати, що оборона цих міст, вона була дуже результативною в плані знищення ворожого особового складу. Протягом майже 3 місяців боїв в Рубіжному, в результаті саме контактних боїв, противник втратив приблизно 1000 своїх терористів. Це не рахуючи результатів роботи нашої артилерії, а саме виходячи із звітів наших командирів відділень, командирів взводів та рот на місцях. У нас втрати були значно менші, звичайно ж. Тому йдеться про безпосередньо деокупацію населених пунктів наших міст, сіл від противника. І у нас є хороший досвід, як це робити. Цей досвід, як ви зазначили, отримувався, зокрема, і за кордоном. А чи є зараз можливість у добровольців, у тих, хто щойно долучився до бригади швидкого реагування «Рубіж», теж отримати цей досвід за кордоном? Чи він передається вже тут на місцях від більш досвідчених бійців?
Він передається зараз тут на місцях. У нас дуже досвідчені інструктори, які проходили навчання саме от із нашими закордонними партнерами. І крім того, наші інструктори постійно виїжджають в першу лінію на фронт, де вони набувають нового бойового досвіду. Це йдеться саме про практичні навики. І вже потім вони повертаються назад в бригаду і передають цей досвід уже далі нашим бійцям. Поясніть, будь ласка, Харитоне, деякі такі моменти прості, можливо, для вас, незрозумілі для мене. Рубіж формується як безпосередньо один з підрозділів гвардії наступу на базі 4-ї бригади оперативного призначення. Ви згадали про рубіжне, тому що ця бригада, вона абсолютно легендарна. Ви згадали про рубіжне, і ми в такий спосіб акцентуємо, тому і виникла назва рубіж. Але як це відбулося? Тобто десантники безпосередньо, військові наші, які воювали з десантниками в Гостомелі. Потім безпосередньо вони воювали на різних напрямках. Тепер вони об'єдналися в бригаду «Рубіж». А вони могли лишатися просто в Нацгвардії і не об'єднуватися в цю бригаду? Чому безпосередньо вони стали підґрунтям? Це ж могли бути абсолютно нові люди. Чи ні? Оці процеси певні переходів і закріплення за Національною гвардією в цілому, чи закріплення за «Рубіжем»? Поясніть, будь ласка, якщо можливо. Так, насправді все дуже просто. Оці от бригади наступу, вони формуються на основі вже існуючих бригад, які мають необхідний досвід. Йдеться саме про бригади оперативного призначення. Тому що Нацгвардія – це така дуже-дуже різностороння структура з величезною кількістю різних функцій. Ми не лише воюємо на передовій, ми так само здійснюємо і заходи з громадської безпеки і тому подібне. А є окремо бригади оперативного призначення, які фактично є механізованими бригадами, такими як в Збройних силах, але в структурі Національної гвардії. І ось на основі таких от бригад саме і формується гвардія наступу. По резерву хочу вас запитати, тому що перед вами ми спілкувалися із представником сталевого кордону. Створюється резерв на базі кампанії усієї гвардії наступу для усіх 9 бригад. Так? Щоправда, Хартія вона тільки розпочала своє створення і кампанію добору до своїх лав. Це 9-та бригада. Загалом, яка буде, вона теж підпорядковується, якщо я не помиляюся, Національній гвардії України, тобто це ваші колеги-побратими. Які резерви для рубежу будуть створені? Розкажіть, будь ласка. Це будуть в першу чергу або резервісти безпосередньо закріплені за нашою бригадою, або це буде окремий підрозділ. Я думаю, що тут все більше залежить від командування. Зрозуміло. І я все-таки хочу повернутися до свого питання, що заявки, безпосередньо запити до частини бригад гвардії наступу – це прохання діючих військовослужбовців про переведення між підрозділами. Тобто, в першу чергу, рубіж зараз, попри те, що воює вже рік, це все одно потреба в тому, щоб перевестися в підрозділ і скоординуватися, і скомплектуватися певними військовими, які хочуть бути в одному підрозділі в даному випадку, пане Харитоне? В першу чергу це добровольці насправді. Тобто, звичайно, ми і переводимо, і залучаємо військовослужбовців з інших частин, але в першу чергу це вмотивовані добровольці, тому що, скажімо так, найбільшою цінністю в механізованій бригаді є завжди піхота. Ну, не те, що піхота цінніша там за артилерію, наприклад, але нашою цінністю, нашою особливістю є професійна піхота, завданням якої є безпосередньо прийти і зайняти територію, контролювати її, знищити окупанта. Тобто це от безпосередньо ті завдання, які виконує піхота. Артилерія, вона знищує противника, проте вона не захоплює територію, вона не звільняє її від окупанта. Це робить безпосередньо піхотинець сам, особисто. Тому для нас дуже важливо, щоб в ці піхотні підрозділи саме йшли мотивовані бійці, і вони туди йдуть. Я скажу, що кількість досить вражаюча. Ну і наостанок, пане Харитоне, яка ситуація на вашій ділянці фронту? Знаємо, рубіж, він біля Бахмута. Що на даний момент там відбувається?
На даний момент противник продовжує спроби взяти цю ділянку фронту під свій контроль. Я можу сказати, що, знаєте, ми про це говорили і 2 тижні тому, і 3 тижні тому, коли вагнерівці там знімали відео, казали, що вони там вже практично контролюють місто, і це триває вже не один тиждень, можна сказати, вже не один місяць. Продовжуємо там воювати, продовжуємо тримати нашу оборону, тому що відступати немає куди, за нами наші сім'ї. І будемо це робити доти, доки буде необхідно. І попереду перемога. Дякуємо вам за те, що поділилися інформацією. Хретін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був в марафоні «Єдині новини».